У рамках проєкту «Безпечне місто» активісти Житомирської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» на чолі з лідером міського осередку Наталією Чиж нанесли на нерегульованих перехрестях на центральних вулицях Житомира написи «Подивись ліворуч». Таким чином «Самопоміч» хоче убезпечити містян від потрапляння в ДТП. Тепер, просто подивившись під ноги, житомиряни та гості міста одразу згадають правила дорожнього руху. Ми проводимо акцію в рамках проєкту «Безпечне місто». Ми наносимо написи на тротуарі і закликаємо не тільки пішоходів, але й автомобілістів зберігати правила дорожнього руху. Тобто це єдина мета. Цілий рік ми працювали біля шкіл, ми навчали дітей правилам дорожнього руху. Наші активісти дуже гарно цією справою займаються, пропагандують. Я переконана, що вони самі дуже гарні, мають поводити себе на дорозі, тому ми навчаємо дітей і дорослих. Збереження життя – одна мета. Яка ще може бути мета в цьому? А взагалі до 1 вересня ми охопимо всі школи, всі перехрестя, всі пішохідні переходи біля всіх шкіл. До цієї акції долучилися і пересічні житомиряни. В нас зараз дуже актуально, тому що люди ходять по вулицям, вони дивляться свій телефон або інші гаджети, вони не звертають увагу ні на дорогу, ні на транспорт. І можуть попасти в неловкі ситуації, коли або водитель зупиняється, або вони становляться під машиною, яка може їх збити. І тому, я думаю, в наш час дуже важливо, щоб були такі надписи. Я вважаю, що це потрібна справа. Якщо цим хтось займається, значить він в цьому бачить сенс. Я також в цьому бачу сенс. Якщо це хоч трошки покращить наше життя і хоч трошки допоможе людям бути щасливішими, то хай воно буде. Слава Богу, що є такі люди, яким це займаються. Я обома руками за. Ще раніше «Самопоміч» привертала увагу водіїв не перевищувати швидкість біля навчальних закладів, а дітей бути більш обачними на дорозі.